Росія відводить війська з Ростовської області, повідомили напередодні у Міноборони Федерації. Мовляв, військові підрозділи завершили літні навчання та повертаються у пункти постійної дислокації. Загалом йдеться про 17 тисяч російських вояків, які стояли поблизу українського кордону. Нагадаю, Путін уже віддавав накази відвести війська у березні та травні цього року. Однак у НАТО обидва ці рази не підтверджували. І Росія лише нарощувала свою військову міць на кордоні з Україною. Російська артилерія обстрілювала українські землі, а російські військові воювали і далі воюють на боці терористів на Донбасі.